Геть комуну і радянську владу. 23 листопада у холі міської ради Дніпра відкрили виставку, приурочену до 87-ї річниці з Дня пам'яті жертв Голодомору. Їх традиційно вшановують у четверту суботу листопада. В експозиції близько 30 інформаційних стендів із світлинами рідкісних унікальних документів із розсекречених партійних архівів. Для широкого загалу їх представили вперше. Виставка освітня. Її мета – привернути увагу до цього фрагменту української історії і розказати, як все було насправді. 25 листопада тематична виставка відкриється у Національному історичному музеї імені Яворницького. У нас зазвичай презентують подію Голодомору виключно як трагедію, не заперечуючи, що це була трагедія. Ми не повинні забувати, навіщо в тому числі сталінське керівництво використало Голодомор. Це був терор голодом, і він, зокрема, був спрямований для того, щоб придушити той масштабний селянський спротив, який тривав з 1928 року. Це дуже тяжка сторінка нашої з вами історії. Це дуже важка сторінка в історії України, але ми це маємо знати і пам'ятати. Плакати поділені тематично, і в подальшому даний матеріал буде використовуватись як методичний матеріал для навчання студентів, для навчання школярів старших класів.